До України долетів зелений шершень. 120 мільйонів доларів витратив Голлівуд, аби перенести супергероя популярного коміксу на великий екран. До створення комедійного бойовика, що вже третій тиждень лідирує в американському прокаті, долучили бригаду «Ух», режисера кіна для інтелектуалів, володаря «Оскара» і комедійну «Білявку». Так, для людей невтаємничених незвично, пласко і дещо смішно. Народжуються кінофільми про супергероїв. Зіркова команда комедійного бойовика «Зелений шершень» презентувати своє творіння до Москви приїхала майже у повному складі. Почали з фантазії. Які риси супергероя вони б хотіли мати? Я інтелектом. Я б хотіла би бачити крізь людей і крізь стіни. Не знаю, навіщо це мені, але це було б знаменито. На відміну від Бетмена, «Зелений шершень» не зовсім супергерой. Радше, зовсім не супер. Спадкоємець газетної імперії Брит Нік Чема, що вигадав маску шершня і ночами полює на злочинців. Сюжет народився ще за 30-х років минулого століття, як радіоп'єса. Потім перейшов у комікси. 60-го про «Зеленого шершня» зняли серіал із Брюсом Лі у ролі помічника шершня. Цього разу на роль Ката запросили нову тайванську зірку Джея Чоу. Продюсери прагнули, щоб Чоу не був схожий на Лі, але, здається, їм не вдалося. Режисувати нового шершня несподівано покликали Мішеля Гондрі. Майстер справжнього артгаузу від такого кар'єрного виверту і сам очманів. Для мене це був виклик зафільмувати кіно в стилі Голлівуда. Але з іншого боку, якщо так багато людей захоплюються такими історіями, це вже привід стати до кінокамери. Я залюбки переглянув усе, що назнімав і намонтував. Мені сподобалося. Надто як повсякчас умирає Кристоф. Герой безславних виродків – полковник Ланда. Оскароносний австрієць Кристоф Вальц амплуа не зраджує. У шершні грає мафіозі на прізвище Чудновське. Зворушливий і романтичний. Злочинець потерпає через кризу середнього віку. Кристоф зізнається, він теж. Абсолютно. Надто після завершення знімань шершня. Бо коли камери вимкнули, я нарешті збагнув, як я мав зіграти свого персонажа. І я оце тепер постійно себе гризу. Так, усі ознаки кризи середнього віку. Ось він, справжній супергерой. Бо лише супергерої можуть так феєрично штурмувати Голлівуд. У свої 28 канадієць Сет Роген вже зіграв 40 кіноролей, написав зо десяток сценаріїв і ще стільки самоспродюсував. А підстав для мрій у власника цього нестандартного баритону в дитинстві не було жодних. Коли я вчився у школі, моя вчителька якось сказала: «Тобі ніколи не стати актором через твій голос». Потім голос ламався. А сьогодні мій темп люблять усі звуковики, бо ж мікрофон ловить найдрібніші звуки, що виходять з моєї горлянки. Прикрашає цю різномасту творчу команду Камерон Діас. На прес-конференції російські журналісти хотіли щупнути голівудську красуню стосовно віку, але дістали і гідний опір. Мені зараз 38, і мене мій вік не бентежить. Навпаки, волію накидувати собі трохи років, бо переконана, що і у 48 я матиму приголомшливий вигляд. Безглуздо вдавати, що ти молодше за свій вік. Мені комфортно, і я не переймаюся, що дорослішаю. Побачити, який вигляд мають ці сцени у 3D у вітчизняних кінотеатрах можна вже з 3 лютого. Привіт усім українцям! Дякую, що підете на «Зеленого шершня». Він там справжній шибайголова, вибухова зірка, проте незрівняний. Ми зробили чудове кіно. І я кажу тобі дякую. З Москви Ольга Симак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.